Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, милості Божої Царства Небесного і відпущення гріхів Його. До повномасштабної війни Микола Ковальчук працював далекобійником, після інструктором в автошколах Хмельницького, розповідає його колега Олександр. Дуже добре відносився до своїх учнів, індивідуально до кожної людини. За його словами, Миколу Ковальчука мобілізували в січні цього року. Служив у 33-й окремій механізованій бригаді Збройних сил України. Воював та загинув на Запорізькому напрямку. В нього залишились дружина, дочка, батьки та брати. Ховати загиблого захисника повезли до його рідного села Попівка, що у Хмельницькому районі. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.